тому що поки будемо чекати сонечка, можемо відстежувати не тільки температуру, а й якість нашого повітря. Тепер за якістю його можна спостерігати на великих відеобордах. Зокрема, таку інформацію транслюють нині на 10 екранах. У яких районах, як саме зрозуміти, що повітря чисте, дізнавався наш журналіст Вадим Оксенчук, і вже зараз він з нами наживо і готовий поділитися цією інформацією. Отже, Вадиме, розповідай, будь ласка, де ти зараз перебуваєш, що ж це за такі відеоборди, ну і яка інформація, власне, яким повітрям дихаєш ти, що ти дізнався з цих показчиків? Олеся, Ліля, мої вітання. Зараз перебуваю у Шевченківському районі на проспекті Перемоги. І хочу сказати, що позаду мене один із таких відеобордів. І справді він наживо транслює якість повітря. Також хочу сказати про те, що це дуже круто, тому що зараз я можу собі бути, наприклад, я перехожу і подивитися, яка ж зараз якість повітря і так само ж температура. Встановили їх всього справді 10 у 7 районах Києва. Це Шевченківський, Подільський, Оболонський, Печерський, Святошинський, Дарницький, Голосіївський. Також мені вдалося поспілкуватися з координатором цього соціального проєкту, і вона сказала, що щоб зацікавити дітей, наше молоде покоління, вони придумали показувати якість повітря певними картинками певних пташечок. Це пташки Фіча, і вона показує свої емоції. Також екран транслює певні кольори. Це зелений, жовтий, помаранчевий та червоний. Зелений колір показує, що якість повітря у цьому районі хороша. Також помаранчевий колір показує, жовтий колір показує, що помірна якість повітря, а помаранчевий колір говорить нам про те, що шкідливо для чутливої шкіри. Ну і червоний колір взагалі забороняє гуляти у цьому районі під час того, як транслюється цей колір. Також, якщо ви не маєте можливості пройти біля цього відеоборду, або ж у вашому районі його немає, можете зайти на сайт мережі ЛУН, і там в онлайн-режимі транслюється у різних районах Києва якість повітря, і вона оновлюється щохвилини. Також мені вдалося поспілкуватися з перехожим Михайлом, і він розповів про те, що він думає за цю ініціативу. Прошу, будь ласка, пряму мову. Мені подобається така ідея. Все-таки треба боротися з загазованістю, з усіма справами. Якщо будемо бачити, приїжджати. Так, справді, Михайлу сподобалася ця ініціатива, і він пообіцяв мені, що буде слідкувати за екологічними проблемами нашого міста. Наразі дихаю я повітрям, не скажу, що сильно чистим, тому що біля дороги знаходяться тут машини, і все летить, як то кажуть, до роту мені. Ну що ж, колеги, наразі у мене все, вам слово. Вадиме, я все-таки ще хотіла уточнити, тобто все це борди, на які транслюється інформація, але у них немає механізмів, які зчитують цю інформацію, одразу транслюють, так? Тобто просто з якогось центрального офісу так. Інформація йде на ці відеоборди, так? Так. І там є так само ж інтервали. Воно, я засікав, через кожних 2 хвилини воно показується, ось ця картинка, десь секунд 12. Тобто, а транслюється воно з головного офісу, воно показується з сайтів. Отже, інформація максимально актуальна на табло. Що ж, дякуємо тобі. Отже, це був Вадим Оксенчук. Просто такі цікаві нововведення, такі інформаційні відеоборди, які з'явилися.